в Ленінграді вони жили приватний сектор. І, каже, всі діти його любили з вулиці. І всі хотіли, щоб він з ними гуляв. А в них там паркова зона. Він каже, добре, я вас візьму з собою, тільки якщо ви всі будете мене називати татом. Він каже, і я йду. Людей так багато, говорить, в парковій зоні приїхали відпочивати. І говорить, я йду зі мною з Райка дітей, 7-9 чоловік. І всі кличуть мене, тато, тато. Займався спортом завжди. 80 років він катався на лижах взимку. Якщо лягав сніг, у мене на балконі так і залишились його лижі. І я їх не хочу викидати, бо це приклад мені, є на кого будемо так зарівнятися. Приїжджаю на дачу, кричить «Валя, Валя!» і зразу з двох сторон. «Що? А?» Каже, «Боже, який я щасливий, у мене дві Валентини». В перший же день я сідаю на велосипед і ми їдемо. І тітя Валя завжди, він каже, «Ну хай вона відпочине, ну навіщо ти її там береш?» «Ні, вона повинна подивитися, куди ми повинні повезти бджоли, в яку гречку ми повинні стрибнути, подивитися, чи вона дає мед, бо є така гречка на полі, яка ще не дає мед». Ми їдемо кілометрів 5-10, у мене вже ноги болять. Він каже, «Ти що? Ти від мене молодша на 30 років, ти чого це відстаєш?» Коли ти під'їжджаєш до гречаного поля і зупиняєшся, а навколо жодної машини, то ти чуєш, коли летять ці бджоли. Пахне медом і пахне гречкою. Ми зупинялися, клали велосипеди обабіч дороги, і він заходив зі мною в гречку і дивилися, чи сідає бджола на гречку. Отак і він дивився, чи можемо ми сюди привезти пасіку, перевезти пасіку, щоб бджоли брали саме гречаний мед. Дуже смачний. Такого меду ніколи вже не буде.